Волонтери, лікарі, атовці та представники бізнесу, що допомагають армії. 25 людей нагородили у приміщенні облради духовними відзнаками. Це зробили не звичайні посадовці, а Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України. Архієрей Філарет прибув до Дніпра із метою освятити новостворене українське подвір'я. Це комплекс при управлінні обласної єпархії, який включає воскресну школу та церкву ікони Божої Матері «Несподівана радість». Однак під час візиту особливу увагу священнослужитель приділив волонтерам. Їхні досягнення відзначив медалями, орденами і благословенними грамотами. Нагороду отримала й одна із телеведучих 9 каналу. Відзнаку за жертовність і любов до України Тетяна Запаря здобула як співорганізаторка та учасниця патріотичних екскурсій «Шляхами героїв». Це вже не перша нагорода для багатьох відомих дніпровських волонтерів, які з гордістю несуть місію допомоги захисникам. Вони всі, як один, кажуть, займатися волонтерством не припинять навіть після перемоги. Гріхів, недоліків у нас багато. Але, незважаючи на це, дух наш сильний. Був патріотом до того, як це стало мейнстрімом, особисто приймав участь в Революції Гідності в Києві, там всі 3 місяці. Після цього повернувся знов додому, контролював і організовував 2 блокпости у нас на Харківській трасі при підтримці штабу національного захисту. Почали вже разом зі своєю командою з міста там, Новомосковської області нашої організовуватись, допомагати військовим на базі військомату. З літа 2014 року добровольцем пішов в зону бойових дій, мій колектив продовжує цим займатися після того, як після поранення повернувся, відновився і далі продовжував безпосередньо вже керівництво і далі продовжував займатися цим. Ми дійсно поклали на алтар незалежності та свободи України наші стосунки у сім'ях. Тому ця нагорода, ця відзнака, вона говорить сама за себе, за жертовність та любов до України.